вечора. До вашої уваги інформаційний підсумок дня у викладі моїх колег. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Вітаю, а починаємо коротко з цього. Торгівля безкарністю. Співробітники СБУ зловили міліціонерів на хабарі. Поступись дорогою. Даївці освіжають знання правил дорожнього руху в кіровоградських водіїв. Колись бухгалтер, а сьогодні фотограф. В Кіровограді відкрилась виставка фото, виконаних у незвичній техніці. Далі про це не тільки у деталях. Двох кіровоградських міліціонерів піймали на хабарі. Обласні СБУшники затримали на гарячому співробітників відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Капітан та старший лейтенант міліції вимагали чоловіка гроші за непритягнення його до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. Перевертнів у погонах упіймали під час передачі їм 15 тисяч гривень. Нині обидва підозрюваних знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. За поданням слідчого, обом правоохоронцям судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Звільняйте дорогу. Кіровоградські даїшники від сьогодні розпочали операцію «Маячок». Вони патрулюють на дорогах міста та області на меті перевірити, чи знають водії, як діяти під час зустрічі зі спецтранспортом. Про перші результати операції знає Інна Примак. Вчити водіїв дисципліні на дорозі даїшники взялися з самого ранку. Декілька дорожньо-патрульних екіпажів супроводжували швидку, що мчала на виклик. Інколи водію спецтранспорту, аби проскочити крізь потік машин, доводиться робити ризиковані маневри. Особливо, кажуть, складно на вузьких вулицях та у центрі міста, що завжди перевантажений транспортом. Обов'язково на 10 случаїв два знайдеться таких, або він по телефону розмовляє, або щось ще таке, може не чув, може якийсь глухонімий, або просто амбіції якісь не дозволяють. Позитивних результатів від операції чекають і лікарі швидкої. Говорять, від їх оперативності залежить чиє життя. До чого це може привести? До того, що ми просто не вспіємо до людини доїхати і оказати своєчасну допомогу. І людина може просто в деяких випадках і навіть померти. Сьогодні, звісно, якщо вже ззаді їде екіпаж ГАІ, то тут вже всі пропускають. Зелений коридор нам давали. Втім, уміння вчасно перелаштовуватись під час руху та реагувати на увімкнені спецсигнали показали не усі водії. Тих, хто процесію не пропускав, даївці одразу зупиняли. Ви швидко приблизились. Поки я включив поворот, встановлюю, я з'їхав. Подивіться, де осіва. Переді нас з'явився автомобіль скорої допомоги. Ззаді двигались два патрульних автомобіля. Ви повинні прийняти право і остановіться. Пройдемте, будь ласка, Володимир Нікіта, для составлення адміністрації. Я не согласний з вами, тому що ви внезапно появились. За дві години даїшники піймали біля десятка порушників. Тепер їм доведеться заплатити штраф від 510 до 680 гривень. На превеликий жаль, то ще мають факти порушень водіями, ігнорування вимог руху автомобілів, які рухаються з вимкненими проблисковими маячками і спеціальним сигналом. Триватиме операція «Маячок» ще три дні. Інна Промак, Олександр Катеруша. День за днем. І стали відомі результати виборів у Компанійському районі. Нагадаю, 3 лютого відбулися до вибори депутата обласної ради. Претендентів було двоє – висуванець від «Батьківщини» Олександр Шевчук і регіонал Олександр Чернявський. Саме голосування пройшло спокійно, вже потім почалася судова тяганина, яка супроводжувалась кількома акціями протесту опозиції. Крапку поставили лише сьогодні. Обласна виборча комісія на своєму засіданні розглянула протокол Компанійського райвиборчкому і встановила результати проміжних виборів по мажоритарному виборчому округу номер 17. За Чернявського Олександра Олександровича – 831 виборець віддав голос, за Шевчука Олександра Миколаївича – 727 виборців віддали. Більшу кількість голосів набрав Чернявський Олександр Олександрович, і згідно з цих результатів постанову ми визнали обраним депутатом Кіровоградської обласної ради Чернявського Олександра Олександровича. Домашній затишок за ґратами у Кіровоградському слідчому ізоляторі вперше відкрилась кімната для матері і дитини. Відтепер ув'язнені мами тут зможуть доглядати за своїм чадом, як вдома. Домашню кімнату в закритому режимі бачив Ігор Токар. За всю історію існування Кіровоградського слідчого ізолятору кімната для матерів з дітьми та вагітних відкрилась вперше. Начальник СІЗО говорить, що декілька років тому потреби у такій кімнаті не було. Десь з 2010-2011 року
появилась такая нужда о том, что создать такую комнату в связи с тем, что начали арестовывать женщин, которые были и беременные, и рождали детей в городских медицинских учреждениях, і після повернення вони повернулися до нас. На ремонт та облаштування цієї кімнати витратили близько 20 тисяч гривень. Подібних приміщень по області немає, а ще торік молоді мами чекали свого вироку ось у таких камерах. Після цього очільники СІЗО обладнали спецпомешкання і розширили його, об'єднавши дві палати для хворих. Вирубали стінку, тобто для того, щоб це було спальне приміщення. Здесь получається санузел і столовая. Тут мати з дитиною може прогулюватись окремо від інших ув'язнених, а лікарі нададуть допомогу у будь-який час. Комната знаходиться на медчасі слідчого ізолятора. Відповідно, тут постійно знаходяться доктори в течение дня. В ночне час тут знаходиться дежурний фельдшер. Якщо якісь питання виникають або з мамочкою, або з дитиною, викликаємо врачів-педіатрів для дитини, для консультацій, маніпуляцій, ті ж самі прививки. Всі необхідні маніпуляції проводимо на місці. У кімнаті є душова кабіна, холодильник, електрочайник і телевізор. Подбали у слідчому ізоляторі і про психологічний стан дитини, яка виховується за ґратами. Ремонт зробили, виходить, таким образом, що мать, знаходящаяся тут з дитином, чувствує себе практично як вдома. Для догляду за дитиною у кімнаті є всі необхідні речі – гаряча вода, ванночка, одяг та пелюшки. Ми готові до будь-яким парам року, тобто осінь, зима, весна, літо. Тобто на даний момент предоставлені умови у нас для дитина. Шапочки, відповідно, перчаточки, носочки теплі. Зараз у СІЗО перебуває 69 жінок. Жодна з них не вагітна, тож кімната матері і дитини поки що пустує. Ігор Токар, Микола Головко, «День за днем». І далі про нові правила реєстрації землі. З цього року в Україні почав діяти закон, за яким реєстрація земельної ділянки відбувається в Держземагентстві, а право власності на неї надається Укрдержреєстром. Вперше за часів незалежної України усі земельні наділи збираються в єдину електронну базу. Одразу ж перевіряється і правильність параметрів розташування землі. Під час реєстрації ділянці присвоюється кадастровий номер. За ним кожен власник наділу може перевірити розташування, площу та межі своєї землі в онлайн-режимі. Це стало можливим завдяки публічній кадастровій карті, яка відтепер функціонує на сайті агентства. Є також можливість поміряти площу, відстані, є можливість взяти оглядову карту. В майбутньому на цю кадастрову карту будуть відповідні шари, як геопросторові дані присоединяться. Це, можливо, будуть інформація про комунікації, мережа, будови, надра, водні ресурси, лісові ресурси. А податківці закликають вчасно здавати декларації про доходи. Зробити це слід до 1 травня. Бланки декларації можна отримати у податковій безкоштовно. Тим, хто має електронний ключ цифрового підпису, звітувати можна і через інтернет. Наразі свої доходи вже задекларували майже 4 тисячі осіб. І до інших новин. Коли гора, не йде до Магомета. Посадовці розробляють програму «Клубний автобус». Завдяки цьому проєкту селяни зможуть долучитися до обласних культурних заходів прямо у своєму будинку культури. Про це повідомила директор департаменту культури та туризму Валентина Животовська. За словами чиновниці, кіровоградські актори поїдуть у райцентри та села зі своїми постановками, виставками та концертами потішать сільських глядачів і інші гурти та творчі колективи області. Такої практики раніше не було, говорить Валентина Животовська. Аби відродити культуру на селі, також відновлюватимуть клуби. Враховуючи все ж таки постанову Верховної Ради, ви знаєте, про неї вона в минулому році вийшла, про заборону закриття сільських закладів культури. Але все ж таки ми повинні сформувати базову мережу закладів культури на кожному рівні, починаючи від обласного, закінчуючи сільським, і вони повинні бути затверджені органами місцевого самоврядування. Її фотографії не відрізняють від картин. Вона працює в декількох містах-мільйонниках одночасно і подорожує туди, куди кличе муза. П'ятий рік поспіль займається фотомистецтвом і лише зараз наважилась на авторську виставку. Дівчина-фотограф через об'єктив нашої знімальної групи. Далі у сюжеті Дарини Романської. Сьогодні ім'я Глафіри Ковальової пов'язують з фотомистецтвом у Кіровограді та поза ним. А ще декілька років тому вона працювала бухгалтером. Дівчина розповідає, усьому навчилася методом проб та помилок. Що у тебе є? Ти є фотоапарат, рюкзак,
сумка. И можешь работать, в принципе, в любом городе. То есть где твоя муза, где твой заказчик. Время от времени езжу, потому что очень мне повезло, что однажды кого-то сфотографируем, если все отлично получается, то влюбляемся друг в друга. Деякі фотографії дівчина перетворює у художні картини, друкує знімки на полотнах та розмальовує фарбами, експериментує і з іншими техніками. Це я тут нову техніку изучала, хотіла состарювання, тобто покривається спеціальним лаком, потім зверху ще одним лаком, і потім воно все от трескається і робиться як тріщинки. Займається фотографією Глафіра 5-й рік і тільки зараз наважилася організувати авторську виставку. Хотілося б, наверное, вот эта выставка показать людям, что лучше не надо делать вот эту миллионную серию фотографий, проработать 2-3 образа, отпечатать, сделать эти действительно картины и не хранить где-то на жестких дисках миллион фотографий, а распечатать, повесить где-то у тебя на стену или подарить кому-то близкому. Мені кажется, это более ценное. Дівчина презентувала свої роботи в одній з кіровоградських галерей. Тут представлені виключно жіночі портрети. Фотохудожниця говорить, чоловіків фотографувати не любить. Виключенням став ось цей хлопець. Його знімок також в експозиції. Это Голосіївський ліс, і очень довго ми искали вот эту вот нужную кочку. Ну, практически в болоті это все находилось. І ну, така, довольно екстремальних условиях. Удобно не було, но искусство требує жертв, і це, ну, то есть, на це можна піти. На свою виставку дівчина запросила двох музикантів з Києва. Протягом вечора вони у 4 роки створювали музичний супровід побаченому. Сьогоднішній день оправдав наше желання, наше представлення про те, що тут може бути в самих найкращих своїх проявленнях. Ми думали, що буде добре, а вийшло ще більше. Авторка представлених фото провела серед присутніх розіграш три безкоштовні фотосесії. В першу чергу, це авантюра для мене. Поскольку я не знаю, действительно, кого я буду фотографировать. Может быть, это будет мужчина, которых я боюсь фотографировать. Так і сталося. Серед трьох переможців є чоловік. Щасливий квиток трапився ведучому каналу «Кіровоград» Олексію Маку. Глафіра Ковальова назвала такий збіг обставин вдалим. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем. На цьому все. Вам теж бажаємо усіляких удач. А ми побачимося у темі дня. Сьогодні говоримо про зміни у земельному законодавстві. Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Саме 6 березня багато країн світу вітають з професійним святом тих людей, які роблять посмішки щирими та впевненими. Адже цього числа – Міжнародний день зубного лікаря. Тож усіх представників цієї неймовірно важливої професії з найкращими побажаннями вітаємо зі святом. А я хочу нагадати, що не дивлячись на усі можливі сюрпризи природи, за будь-якої погоди вам буде комфортно і зручно за кермом Nissan Note. Яскравий, динамічний і просторий Nissan Note. Nissan Note для всіх моментів повного життя. На весь модельний ряд 2012 року діє спеціальна пропозиція. Звертайтеся до офіційного дилера Nissan Omega Motors. Студія Анна Усікова, і вже за мить ви дізнаєтесь, яку погоду очікувати 6 березня. Отже, по Кіровограду та області буде мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – 3-8 морозу, вдень – 3-8 тепла. Температура повітря по місту вночі 5-7 морозу, вдень 5-7 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становить 12 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди. І залишайтесь з нами на хвилі каналу Кіровоград.
Ятрань – переможець відкритого чемпіонату міста з гандболу. Змагання традиційно проходило у залі спортивної школи номер 2. Їх учасниками стали 5 команд. Турнір вперше вирішили провести у 2 етапи. В цьому році ми його зробили в 2 круги. Тобто зараз перший круг і осінню другий круг, і потім вже буде определений чемпіон міста. Крім досвідчених гандболістів, на змаганнях виступали і юні вихованці другої спортшколи. Юноші ростуть, набираються сил, набираються мужественні. Я думаю, що на осінь вони створять достойну конкуренцію і поборяться за медалі. Організатори говорять, такі змагання у першу чергу потрібні для популяризації гандболу серед дітей та молоді. Все стараємося проводити по мірі можливості для того, щоб старатися привлекати як можна більше дітей для заняття активним видом спорту. Фаворит турніру – команда «Ятрань». У її складі грають гандболісти, які наприкінці 90-х виступали у вищій лізі чемпіонату України. Команда дуже сильна, з определеними достоинствами. Фізично дуже сильна, давно вже грають, ребята зіграні одним колективом. Саме команда «Ятрані» і стала переможцем першого етапу відкритого чемпіонату міста, обігравши у вирішальному поєдинку з різницею в одне очко юнаків з другої спортшколи. На третьому місці – команда «Спартак». Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.